Мер Києва Віталій Кличко провів терміновий брифінг щодо ситуації з коронавірусом. У столиці збільшується смертність від цієї пошесті. За минулу добу зафіксували 73 летальні випадки від COVID-19. Захворіли 1740, і це найбільший показник у столиці з початку пандемії. Серед хворих не тільки люди похилого віку, є діти та підлітки. Також Кличко нагадав про штам Дельта. Він більш агресивний та вражає багато молодих людей та дітей з наслідками та ускладненнями. Тому наступного тижня учні, зокрема молодшої школи, перших-четвертих класів за парти ще не повернуться і продовжать навчання в дистанційному режимі. Все більше госпіталізують хворих на коронавірус дітей. Бо штам Дельта, який, як зазначають медики, більш агресивний, вражає багато молодих людей і дітей. І вражає з наслідками та ускладненнями. На сьогодні в столичних лікарнях перебувають 85 дітей з коронавірусом та з підозрою на захворювання. 4 з них знаходяться в реанімаціях. Такої кількості дітей в лікарнях не було усі попередні хвилі вірусу. Тому наступного тижня учні, зокрема молодші школи перших-четвертих класів, за парти не повернуться.